звати Ірина Скоропадська. Я працюю в відділі інформації і маркетингу, менеджером з комунікації. Також викладаю тактичну медицину в межах курсу базової загальної військової підготовки. Нашим вихованням загалом і релігійним вихованням займалася мама. Мама практикувала, щоб ми молились вголос при ній. І в такий спосіб ця молитва, вона ввійшла в щоденний ритм. Я пам'ятаю цей церковний календар, який був писаний від руки, відфотографований. Коли ти там чи снідав, чи обідав, чи робила уроки вже в шкільні роки, то завжди очі опинялися в тому календарі, на тих маленьких образках, також чорно-білих відфотографованих. Коли я усвідомила, що бути християнином – це не просто, це було в початковій школі, коли мені одного разу захотілося взяти медалик, принести до школи. Я вибрала таку дівчинку, яка мені виглядала найбільш відповідальною, тому що вона добре вчилась, вона була відмінницею, і за моєю системою цінностей вона була правильною, з якою можна такою великою таємницею поділитись. Я десь в куточку їй тихенько показала свій медалик, який був схований під формою. Але ще до кінця цієї довгої перерви, яка тривала, так, мене підкликала до себе вчителька і тихенько сказала: я знаю, що в тебе є медальйон, більше такого не роби, не приносься до школи, ти знаєш, що ми є жовтенята, ми не говоримо про Бога і про церкву. Я дуже чітко усвідомила, що моя релігійність – це є щось, що дуже дорого коштує, так, і пильнуй, кого ти вибираєш в повірники своїх таємниць. Так. Після 9 класу мені пощастило вступити в греко-католицький ліцей імені Клементія Шептицького. І, власне, для нас, дітей, підлітків, такі предмети, як там класичні мови, або там якийсь вступ до богослов'я, або якісь там основи християнської філософії, це була така дивовижа, якої не мали наші ровесники. В хорі Солідео я співала вже, коли я була студенткою університету. Ми належали навіть до організації «Українська молодь Христові». Завдяки тому ми могли брати участь в різних міжнародних заходах, в таборах. Я переконана, що станом на той час це був найкращий молодіжний хор. Дуже рада, що частина мого життя була пов'язана з ним. Я маю якусь таку невеличку долю цього такого українського пантеїзму, так, і для мене Бог є в всьому. Надзвичайно насолоджуюся видовищем рослинного і навіть тваринного світу, і для мене є величезною таємницею Божого сотворіння. Це ті рослини, які можна посіяти і потім спостерігати, як воно розвивається, росте. Коли я закінчила університет, почала шукати роботу, то в академію я подалась на одну з найскромніших і таких простіших вакансій на секретаря відділу студентської документації. І відтоді почалася моя вже майже 25-літня історія з УКУ. І я люблю казати, що я виросла в тому університеті, і університет виріс разом зі мною, довкола мене і всередині мене. Мені відрадно думати про те, що я є частиною цієї спільноти, яка починалася з маленької групки людей, також ентузіастів і також мрійників, які не знали, чим закінчиться реалізація цієї їхньої мрії. Протягом останніх 12 років, відколи в нас триває війна, я є серйозно долучена до військового волонтерства, зокрема до допомоги в частині медикаментів. Це мене привело на велику кількість курсів, навчань, тренінгів з тактичної медицини. Я зрозуміла, що це моє. Моя особиста участь в волонтерському служінні, вона є частиною оцього такого глобального розуміння солідарності і милосердя. Для мене таким малим святим є особа отця Ярослава Лесєва. Він був малим, але незламним борцем нашої підпільної церкви. Особливо він для мене є цінним тим, що він був такий дуже тонкий поет. Мені згадується один з його віршів: «Камінь, що в мене кидають, в чорнозем душі ловлю. Зійдуть ломи каменем квіти. Люблю вас, люблю, люблю». Це він говорить до ворогів, до тих, які над ним знущалися, які його ув'язнили, які його зневажали. Я вірю, тому що ця віра дає відвагу.
рухатися вперед, йти туди, куди страшно, робити то, що незнайоме, відкривати в собі дивовижні здібності, які там Бог тобі вклав під час створення, а ти ще про них не здогадалась. І віра і відвага – це те, що допомагає християнинові і українцеві вижити в цьому світі.